Ми працюємо, ви залишайтеся вдома. Команда М-студіо вже готова ділитися та разом з вами пригадати про тиждень, що був на межі істерики, тривоги та сподівання. У нашому ефірі підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Надзвичайна ситуація – не надзвичайний стан. Карантин ще на місяць. Закарпатська медицина, лікувальні заходи області. Тести та дослідження, що отримали на Закарпатті. Життя на карантині. Готуємось, допомагаємо та сидимо вдома. Перепрофілювалися нові умови, нова робота. Кордон на замку. Як потрапити додому? Правила поведінки. Що робити, коли повернувся додому? Закарпаття – неймовірна краса Карпат. Також сьогодні про останні новини в області та країні, пов'язані з коронавірусом. Про все у подробицях дивіться вже за мить. Від коронавірусної хвороби у світі померли більше 24 тисяч осіб, одужали майже 125 тисяч. Дивовижне одужання 101-річного італійця цими днями потішило чи на весь світ. Усього зареєстровано більше 500 000 випадків зараження на COVID-19, за даними центру Джона Гопкінса, який регулярно оновлює статистику зареєстрованих випадків по країнах і світі. Найскладніша ситуація наразі в Італії та Іспанії, які за кількістю летальних випадків хворих вже обігнали Китай. Б'є рекорди захворюваності в Сполучених Штатах. Приблизно кожна п'ята людина у всьому світі дотримується заходів соціальної ізоляції відповідно до розпоряджень національних урядів задля стримування поширення коронавірусу. На цьому тижні український уряд продовжив карантин до 24 квітня та ввів режим надзвичайної ситуації. То що означає режим надзвичайної ситуації? Запроваджений він по всій території України на 30 днів, в режим надзвичайної ситуації переведена єдина державна система цивільного захисту. Відповідно, всі карантинні обмеження також продовжені на 30 днів до 24 квітня. Заклади охорони здоров'я матимуть право здійснювати обов'язкове медичне обстеження осіб, які мають симптоми COVID-19 або перебували в контакті з особами, яким встановлено такий діагноз. Якщо ці особи відмовляються від обстеження в добровільному порядку, обов'язкову госпіталізацію таких осіб, призначити карантин особам, яким встановлено діагноз COVID-19 та які ухиляються від лікування в добровільному порядку. Крім того, Міністерство охорони здоров'я має розробити та затвердити порядки обов'язкової госпіталізації осіб, яким встановлено цей діагноз, та які ухиляються від лікування. Разом з тим, Національна поліція та Національна гвардія забезпечуватимуть охорону громадської безпеки і порядку на прилеглій території об'єктів, на яких проводяться заходи з обов'язкового обстеження госпіталізації або карантину. Карантин змінив життя в Україні. Вже наповну говорять про ймовірні обмеження у фінансуванні освіти, соціальних сфер, культури, але постає питання, як будуть проводити місцеві вибори. Ймовірно, відповідь озвучив депутат від влади, нардеп від «Слуги народу» Олександр Дубінський. Далі пряма мова, ну а висновки робити вам. Друзі, всім привіт, добрий день. У мене для вас сьогодні новость, яка може просто діаметрально змінити курс країни на ближайші кілька років, тому що дуже серйозно изменит политическую перспективу и расклад в стране. В проекте изменений в государственный бюджет, который готовит кабинет министров Украины в связи с эпидемией и пандемией коронавируса, полностью отменяется финансирование проведения местных выборов. То есть 2,7 миллиарда гривен, которые были предусмотрены в бюджете 2020 года, на финансирование местных выборов. Мэры, горсоветы, райсоветы, облсоветы, ОТГ и сельсоветы обнуляются. Деньги переходят на другие затраты бюджета. Вы скажете, это хорошо, супер, а где-то там пенсии больше выплатим, либо не будут задержки по зарплатам врачам. Да. Но отмена выборов – это очень серьезный сигнал, который говорит, может вернее, говорить о двух вещах. Либо наша партия, в которой я в том числе состою, не готова идти на выборов, потому что понимает, что рейтинги будут крайне низкими. И в условиях жесткого экономического падения, которое нас ожидает, хочет этот процесс избирательный сместить на 2021 год в надежде на то, что ситуация немного поменяется и рейтинги выровняются, либо пойдут вверх. Ну а как будет насправді, прогнозувати наразі не візьметься жоден аналітик. Першою на коронавірус на Закарпатті захворіла Мукачівка, чоловік якої повернувся з Італії 6 березня. Нагадаємо, жінка 23 березня звернулася до сімейного лікаря телефоном. В результаті розмови було прийнято рішення про необхідність тестування. Виїзна бригада провела забір біоматеріалу та передала в Мукачівську ЦРЛ.
Результат виявився позитивним. Жінку доставили в обласну інфекційну лікарню. Пізніше підтвердили результати і в Київській референс-лабораторії. Коло контактних осіб було встановлено. Наразі вони перебувають на самоізоляції. Виконання цієї умови контролюють правоохоронні органи. Довгоочікувані тести для діагностики коронавірусу, які Міністерство охорони здоров'я, як і обіцяло, закупили в Китаї та направили в регіони, на цьому тижні прибули на Закарпаття. Вантаж з найнеобхіднішими засобами захисту розвантажили в обласній інфекційній лікарні. Це не тільки сертифіковані тести, а й захисні костюми та респіратори, які розподілять по медзакладах району. ПЛР-тести, вони, звичайно, більш достовірні. Це майже 100% діагностика. А щодо швидких тестів, тут від виробника залежить, звичайно, ну, але максимальна їх точність – це до 97%. Ну, на перший раз, звичайно, нам хватить цих тестів, тому що їх досить багато. Ми розподілимо їх не тільки між обласними установами, а і між районами, щоб вони мали теж можливість, щоб не за кожен випадок нам телефонували і везли кожен випадок до нас. Всі засоби діагностики на COVID-19 китайського виробництва та сертифіковані в Україні. Сертифікат затверджений, це вже на Україні, Укрдіагностика. Диві, тут є навіть на українській мові сертифікат аналізу, бачите. От. Тобто це сертифіковані тести? Так, да, це вже сертифіковані. В Ужгороді запрацювала лабораторія, яка почала проводити тестування методом полімерної ланцюгової реакції ПЛР на виявлення COVID-19. Лабораторія відповідає міжнародним стандартам, має відповідні сертифікати. Збудована у 2011 році. Обладнана сучасним, високочутливим та точним устаткуванням. Аналізи методом ПЛР тут проводять з 2012 року. Потрапляння вірусу в навколишнє середовище неможливо. Дослідження проводять у спеціальних боксах з особливим допуском. Аналізи встановлюють протягом 5-7 годин. За одну зміну можуть дослідити 40 проб. Аналізи на тестування до лабораторії направляють лікарі. Вони лише визначають, чи потрібно пацієнту таке дослідження. Для цього повинні бути медичні покази. Досі думали, що медицина в Україні в поганому стані. Зараз з'ясувало, що її просто нема. Чимало таких думок цими днями лунає в суспільстві. Зараз на урядовому рівні обговорюють питання погодинної оплати лікарям. Місцеві та центральні органи влади направляють фінансування на медицину. Про найнеобхідніші потреби закарпатських лікувальних закладів дивіться далі. Двері закрити. Вот це просто. Даю. Підошліка. Тут ти подивися. То що, давай чашку? Ось так годують хворого на коронавірус в одній з українських лікарень. Ця публікація стала мемом у соцмережах. Втім, від темпів розповсюдження коронавірусу світом та Україною абсолютно не смішно. Однак, усвідомлюючи реальний стан справ, а саме повернення додому великої кількості заробітчан з країн, де зафіксовані масові спалахи недуги, а саме з Італії, Іспанії та Чехії, спеціалісти кажуть, що уникнути коронавірусу нашому регіону навряд чи вдасться. Тому медичні заклади мають бути готові до прийому таких пацієнтів. Хворі є, потрібних умов немає. Саме так описує ситуацію, що склалася директор Тячівської районної лікарні Федір Яринич. Про те, що лікарня давно потребує серйозного ремонту, навіть не варто згадувати. А тут нова біда – коронавірус. Лікар розповідає, за кошти з власного резерву придбали засоби дезінфекції, маски, рукавиці та медикаменти, а також одноразові костюми індивідуального захисту для медпрацівників. Таку ж партію отримали і від благодійників. Однак, щоб бути готовими до боротьби з смертельною недугою, цього замало. Було також виділено, скажу вже по-другому, як депутат обласної ради, значить, з обласного бюджету 153 мільйони для закупівлі медичного обладнання, дезінфікуючих, антисептиків, засобів захисту для закладів охорони здоров'я області. І ми маємо надію, що після того, як буде вже зроблено план закупівлі, закупиться, що наша лікарня також отримає по цьому фінансуванню. Найбільш гостро, каже лікар, стоїть питання щодо необхідності апаратів ШВЛ. В цьому році ми не закупили жодного апарату. У нас за попередні роки є зараз 9 апаратів штучної вентиляції легень, які знаходяться у робочому стані у реанімаційному відділенні.
на 10 ліжок, які в нас є у цьому, у нас достатньо зараз апаратів. Але хочу тут відмітити, що це апарати 2000 року випуску, які свій потенціал, свій резерв вони використали. Так що дуже, дуже зараз нагально є потреба в новому обладнанні, що яке. Ми надіємося, що лікарня, яка обслуговує один з самих великих районів в Україні, це 175 тисяч населення, вона є опорною лікарнею. Вона попала під лікарню БІЛ-2, значить, що отримаємо, щоб дійсно ми могли надати адекватну медичну допомогу при поступленні таких хворих із коронавірусом. На сесії районної ради 25 березня у Тячівському районі депутати Тячівської районної ради виділили понад 2 мільйони гривень на боротьбу з коронавірусом. 9 апаратів є в районній лікарні. Ми на один апарат спрямували 300 тисяч, з цих 1 200 000. Народний депутат Петьовка Василич завіз антисептики в районну лікарню, а звідти вже Яриніч Федір Михайлович забезпечив на кожну лікарню вже в наших селищах і селах. Депутат Голубка 10 тисяч вже завіз масок медичних. І роздали для міста Тячева 5 тисяч і по лікарням. Загалом стан лікарні бажає кращого, і тут добре усвідомлюють всю серйозність ситуації. Не краща ситуація і у Виноградові. Тут у зв'язку з карантинними заходами доступу нема. Весь Виноградівський район, всі медики, весь медперсонал району працює з високою насторогою до COVID-19. Ми працюємо у такій важкій психоемоційній напрузі, коли кожен із пацієнтів прагне в собі розпізнати перші симптоми COVID і приходиться знімати багато діагнозів. Як і всюди в Україні, і в цій лікарні є гостра проблема засобів індивідуального захисту, а саме масок та спеціальних костюмів для роботи з потенційними хворими. Згідно з вимогами, у медзакладі має бути бокс, куди ізолюють пацієнтів з підозрою на коронавірус. Наразі в інфекційному відділенні є спеціально облаштована палата. Ми розраховані на 8 пацієнтів з ковід. Перші пацієнти будуть переправлятися на Ужгород, якщо будуть важкі. І тільки коли вже Ужгород буде нам відмовляти, тоді ми будемо перших приймати в себе. Ще одне болюче питання – апаратура. Наразі в інфекційному відділенні жодного пристрою ШВЛ немає. Апарати штучної вентиляції легень, які тепер потрібні бути у інфекційному відділенні, у нас також немає. Тому що для роботи інфекційного відділення вони нам до цього часу не потрібні були. На даний час ми маємо тільки працюючих апаратів штучної вентиляції легень, які працюють безперебійно. Це 6 апаратів, 2 з них знаходяться у нас в операційні і 4 у реанімаційному відділенні, тобто в палатах. Проте є й гарна новина. Невдовзі в лікарні мають з'явитися ще 4 апарати штучної вентиляції легень. Зі слів Олександра Милюкова, з міського та районного бюджетів на їхнє придбання вже виділили кошти. Виділено було кошти із міської ради і із районної ради на закупівлю цієї апаратури, але на даний час теж за браком апаратури в країні ми поки що не можемо сказати, коли будуть поставлені до нас ці апарати, але заказані 3 апарата середнього класу, 1 апарат високого класу, тому ми надіємося в терміні 2-3 тижні ми цю апаратуру будемо мати. Хустська інфекційна лікарня всередині виглядає набагато краще, ніж аналогічні заклади в інших районах. Однак жителі міста незадоволені тим, яким є її стан наразі. Тож взялися за благоустрій. На випадок прийому пацієнтів з підозрою захворювання на коронавірус у Хустській центральній районній лікарні передбачено 120 захисних костюмів для персоналу і близько 30 ізольованих боксів для хворих. Заступник директора КНП Хустська ЦРЛ каже, наразі до зустрічі з коронавірусом готові, однак того, що мають, вистачить лише частково, на перший етап. Ситуація з апаратами ШВЛ також бажає кращого, розповідає медик. Наразі лікарня забезпечена тільки 4. Про намір придбати для медустанови ще 1/5 за кошти благодійника чув ще на початку цього місяця. Однак і досі наміри залишаються намірами. Попри те, що у ряді ЗМІ опублікували інформацію про те, що нібито апарат придбаний, у Хустському інфекційному відділенні його не бачили. Так само ситуація на сьогоднішній день складається із апаратами штучної вентиляції легень. Наразі в лікарні їх є 4.
безперечно, нам буде потрібна їх кількість більша, можливо, значно більша. За кошти місцевого самоврядування тут придбали медзасоби, маски, медикаменти, закуповують часткову апаратуру та зробили ремонт. Пан Олександр розповідає, хустяни в очікуванні недуги, тож щодня звертаються у лікарню з такими симптомами, як головний біль, кашель, підвищена температура. Однак, на щастя, поки у районі не зафіксовано жодного випадку зараження коронавірусом. Безперечно, звертаються протягом доби, звертаються пацієнти десь із загальноінтоксикаційними явищами, з температурою, з катаральними явищами. Ми консультуємо, надаємо поради, в разі необхідності госпіталізуємо. На сьогоднішній день у нас 4 пацієнтів обстежено швидкими тестами. Це експрес-діагностика COVID-19. Всі тести негативні. Заступник директора Хустської районної лікарні також додає, наразі готують свого роду обсервації і для медичних працівників, які контактуватимуть із хворими. Попри це, медик каже, панікувати не варто. Їхні заходи спрямовані на швидку локалізацію коронавірусу, якщо він все-таки в районі з'явиться. 24 березня на потреби Хустської районної лікарні народний депутат Валерій Лунченко та депутат обласної ради Мирослав Білецький передали 1 000 000 гривень, половину з яких комісія вже розподілила на потреби закладу. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби і заходи захисту закарпатців від коронавірусу. Заради цього рішення, яке прийняли одноголосно, депутати збиралися на позачергову сесію Закарпатської обласної ради. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі і які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення, для захисту тих людей, які будуть працювати, для захисту правоохоронців, для захисту МНСників, для захисту лікарів, які будуть змушені працювати, можливо, із зараженими людьми. І також докупити антибіотики, докупити лікарства супутні, які будуть необхідні для того, щоб лікувати людей, докупити апарати штучної вентиляції легенів. В першу чергу це на засоби захисту, це на діагностику і це на апарати штучної вентиляції легенів. Це основне, що нам потрібно. Зараз наша ціль – зрозуміти ситуацію, де потрібно фінансування, зрозуміти, що потрібно МЧС, що потрібно медикам, в чому вони будуть, і де вони будуть приймати, і в якому стані в нас інфекційне відділення, як в області, так і в районі, і змогти їх фінансувати. Міжсесійний період комісія буде збиратися і буде виділяти кошти. Кабінет міністрів України скерував майже 906 мільйонів гривень на підтримку лікарень в період пандемії. Таке рішення ініціювала Національна служба здоров'я України, зважаючи на ситуацію з поширенням коронавірусу. Кошти були перерозподілені з програми медичних гарантій. Ці кошти призначені на підтримку малопотужних лікарень на час пандемії. Гроші підуть в усі регіони, будуть розподілені між закладами, які зможуть використати їх на підтримку своєї роботи на час пандемії коронавірусу, аби надавати якісну та своєчасну допомогу пацієнтам. Рішення щодо розподілу коштів для підтримки закладів охорони здоров'я будуть прийматися на рівні місцевої влади. Вже не перший день закарпатці живуть на карантині. Відсутність громадського транспорту, закриті навчальні заклади, ресторани та кав'ярні. Разом з тим виникає питання, якщо більшість сфер паралізовані, то чи не чекають на нас далі труднощі? Більше про те, як закарпатці гуртуються та як живуть на карантині, дивіться у наступному сюжеті. З минулого тижня Мукачево на карантині. Для когось це канікули, для когось наступ на права та свободи. Але більшість обмежувальних заходів все ж таки дотримуються. Люди кажуть, найважче – це ізоляція і невідомість. Скільки є незручність вдома сидіти, страшно, думаєте. Ну, трошки, як кажуть, переживаємо, що буде далі, бо діти є, ні? І на роботу треба йти. Та трошки страшнувато. Я он маску купила, є маска, да, такої все, я не обхожу, лікарство взяла, є. Є, маски є, слава Богу, що маски хоч є. Дискомфорту немає, продукти харчування є, черг немає, в принципі. Я думаю, що то просто, що тривалий час вдома треба бути, це от що погано. Людина з роботи, йду, зайшов в одну аптеку, в другу аптеку, маски не знайдеш. Складнощі. А складнощі. З продуктами харчування? Та з продуктами будь-яко.
Разом з тим додають, перші кілька днів були найскладнішими. Наразі ж ситуація трохи стабілізувалася. Цієї ж думки дотримуються і працівники. Ажіотаж вже маленько пройшов. Перед цим дня три був ажіотаж. Дійсно, що люди вимітали, забирали крупи, в основному гречку і цукор, макарони все брали. Зараз трошки ажіотаж в зв'язку з карантином, трошки спав людей менше. Разом з тим, в Закарпатті не безпідставно виникли питання стосовно подальшої роботи супермаркетів. Адже чимало галузей в країні паралізовані. І чи є гарантії, що принаймні проблем з продуктами не з'явиться? Логістика працює. Як я думаю, що все буде добре. Нічого такого нас не попереджали, що там набираєте багато. Соціальні продукти ми трошки запаслися, трошки більше, а остальне йдемо так, як завжди. До речі, стосовно уведення спеціальних заходів у супермаркетах. Персонал працює в захисних масках та рукавичках. На підлозі задля дотримання дистанції навели розмітку. Де засоби є у нас як для персонала, можете побачити там, і є у нас засоби для покупців. І рукавички для покупців кладемо одноразові, і дезасоби. Обробляємо пол фізрочину спеціальним, обробляємо корзиночки, прилавки протираємо. Для того, аби попередити спалах коронавірусу на Закарпатті, одним з заходів стало скасування руху громадського транспорту. І відразу ж постало питання, як потрапити на роботу медичним працівникам, адже автомобілі є не у всіх. У великих містах відгукнулися служби таксі. В багатьох населених пунктах стартував флешмоб «Підвези медика», де всіх небайдужих закликають власним транспортом доставити лікаря на роботу. На Виноградівщині ж їх вирішив підтримати центр з обслуговування закладів освіти. Рішенням сесії Виноградівської районної ради було прийнято рішення щодо забезпечення довозу, і ця функція переклалася, цю функцію буде здійснювати центр з обслуговування закладів освіти, буде здійснювати довіз медиків як первинної ланки, так центральної районної лікарні. Транспорту потребувало більше 300 осіб. Центральна районна лікарня 332 медпрацівника, і є ще медпрацівники, які добираються теж із району. Місце – це медпрацівники Центру первинної медико-санітарної допомоги. Таких у нас є 18 чоловік, і всім їм буде організовано транспортування. Враховуючи кількість медиків, які потребували транспорту та географію їхнього проживання, було розроблено кілька маршрутів. Новий маршрут буде здійснюватися з Олешника під Виноградово і Виноградову центральну лікарню. Підвозити медиків. Медиків повідомили, 7:30 виїзд з Олешника. 7:30 ранку понеділка, 23 березня. На площі Шандора Петефі вартуємо автобус. На площі дві зупинки. Дочекавшись рейсового автобусу номер 18, у салоні бачимо з десяток пасажирів. Усі без винятку в масках і з гарним настроєм. Ми доїжджаємо на шахту з нового району. І вдячні, звісно, що є транспорт. Медики на все мають бути готові, зато ми й медики. Дуже, дуже задоволені. Підготовлені. Виклики, мабуть, інфекційної лікарні. І під відділ лабораторного центру справляється з викликами. Ми справимося. Ми готові і будемо допомагати людям, щоб було все в порядку. Незважаючи на те, що громадський транспорт Ужгорода з 20 березня 2020 року призупинив перевезення пасажирів, працівників усіх медичних закладів міста довозять на роботу, які анонсували в Ужгородській міській раді, безкоштовно. Перевезення медиків громадським транспортом анонсували і в Мукачеві з середини тижня. Всі дні лікарі та всі медичні працівники на передовій. Вони, як ніхто, розуміють всю складність ситуації та необхідність дотримання мір карантину. Жителі кажуть, медики, як ніхто, зараз потребує підтримки та допомоги. В першу чергу повинні допомагати підприємці як людям, так і державі. У всьому світі у ті скрутні часи меценати підтримують медиків та простягають їм руку допомоги, перераховують кошти, підтримують. Хто чи може, хто може, можливо, якусь має матеріальну базу, чимось допомогти грошима, хто має можливість пошити якісь там для медиків маски чи захисні костюми, то тим, хто може підвозити якісь продукти малозабезпеченим людям чи тим, хто в зоні риску найбільшому. Хто грошима, хто хоча б морально підтримати їх, тому що важко зараз. Я кажу, хто чи може, кожен знає, чи може допомогти. На роботу працювати треба йти. Хтось може молитвами поможе, теж багато значить, треба молитися.
Як стало відомо М-студіо, цілий ряд мукачівських підприємців та бізнесменів готові допомогти лікарям та мукачівській ЦРЛ у цей час. Вони звертаються та пропонують представникам міської влади на засіданні виконкому ухвалити рішення та закріпити за підприємствами відділення лікарні, щоб надавати медичному персоналу посильну допомогу, щоб допомогти вирішувати чимало питань, яких лікарі, медсестри, молодший медперсонал потребують у цей важкий час, і не витрачати на ці потреби платників податків. Підприємці та бізнесмени міста Мукачева сподіваються, що їхню пропозицію у владних кабінетах почують. За добру справу беруться й волонтери. Формують списки літніх людей, допомагають їм з доставкою додому потрібних речей. Одними з перших за таку добру справу взялися студенти та волонтери у ЖНУ. Речами першої необхідності та харчовими продуктами одиноких мукачівських пенсіонерів забезпечують волонтери в Мукачеві. 25 березня ввечері місцева волонтерка Ольга Лукач розмістила на своїй фейсбук-сторінці відповідний допис про збір коштів для допомоги пенсіонерам із соціального гуртожитку по вулиці Писарєва. Більшість із них лежачі. Волонтерка вже відвітувалась і світлинами, адже на всі перераховані кошти вже закуплені і роздані харчові продукти 20 мукачівським пенсіонерам. Благодійники дотримувались при цьому превентивних правил і мали при собі всі необхідні засоби захисту. Гроші ще залишились, тож завтра, за словами Ольги Лукач, планують забезпечити їжею та речами першої необхідності ще 40 багатодітних малозабезпечених сімей. У зв'язку із важкою ситуацією в Україні районна організація ветеранів звернулася за допомогою до депутатів різних рівнів. У зв'язку з тим, що зараз настільки складна ситуація, ми звернулися, і це вже не вперше, я зараз вам поясню, ми звернулися до депутатів міської ради, до депутатів районної ради, депутата Верховної ради Поляка Владислава Михайловича. Зараз ми звернулися до нього і до депутатів міської ради з проханням допомогти із продуктовими наборами таким дуже важким людям. До списку внесли одиноких, важкохворих людей та тих, хто потребує матеріальної допомоги. В цьому списку у нас налічувалося на першим разом 45 чоловік. Цей список уточнювався, цей список коригувався. В кінці кінців ми дійшли до спільного знаменника, кому дуже-дуже треба матеріальна допомога. Було прийнято рішення передати потребуючим від депутатів продуктові набори. Це дуже хороші продуктові набори. Там є і ковбаса, і масло, і сир, і олія, і цукор, і рис, і гречка, дуже солідні консерви, дуже солідні продуктові набори. А тим часом в містах області проводять дезараження, щоб запобігти розповсюдженню смертельної недуги. Наприклад, у Тячеві вже понад тиждень дезінфікують місця найбільшого скупчення людей. Всі заклади та установи, які працюють під час карантину, забезпечені антисептичними засобами для відвідувачів. Місто беззаражує, дезінфікує, що, слава Богу, надіємося, що нас мине та ситуація, яка склалася у світі. Надіємося, що все буде добре. Бережи нас всіх Бог. Паніка, якби між населенням нема, дезінфікуємо, де є найбільше скупчення людей. Остановка, лікарні, автобусні зупинки, магазини, аптеки. Сьогодні шостий день, як працюємо, обробляємо. Вулиці та інші місця найбільшого скупчення народу миють спеціальним дезасобом, який містить хлор. Дезінфікують та знезаражують працівники ДСНС і інші міста області. Працюють, щоб зменшити небезпеки. Закликають всіх залишайтеся вдома, будьте пильними та бережіть один одного. І головне, без паніки. Життя триває. Народний депутат України Василь Петьовка подякував усім, хто працює над тим, щоб держава не зупинилася. У відповідній публікації нардепа в соцмережі Фейсбук йдеться, цитую, «В такі складні часи наша держава тримається на кожному, хто сумлінно продовжує працювати над її збереженням та функціонуванням. Сьогодні ми всі в зоні ризику. Вірус не обирає йому байдуже на статус та регалії. Я дякую всім, хто сумлінно виконує свою роботу від сільського лікаря до дільничного та вищого керівництва держави. Не забувайте, що всі вони виходять на роботу заради вас, тож дотримуйтеся карантину та залишайтеся вдома заради них», кінець цитати. В той же час народний депутат закликав усіх об'єднатися та організувати належну комунікацію для вирішення нагальних проблем. У дописі «Політика йдеться» закликаю керівництво обласної та районних рад Закарпаття провести зустріч з представниками небайдужого бізнесу, які мають змогу та щире бажання допомогти нашому регіону. Переконаний, якщо кожен з таких підприємців візьме під опіку одне відділення будь-якої лікарні, медики відчують надійну опору для вирішення дрібних та більш важливих питань медзакладу. Ми не повинні чекати, поки Київ визначиться з так званими представниками великого бізнесу, який зі столиці розглядатиме в бінокль, де знаходиться наші районні лікарні і чим їм можна допомогти. Закликаємо місцеву владу та бізнес до об'єднання зусиль, будемо єдині в цей непростий період. Такої ж позиції дотримуються й інші закарпатські народні депутати Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк.
Закарпатський бізнес перепрофільовується. Підприємства починають шити маски, виготовляти дезінфектори. Однак ті, хто вже давно і системно працює на ринку, в тому числі і з іноземними партнерами, не безпідставно говорять про побоювання про завтрашній день. Про один із закарпатських флагманів легкої промисловості та сучасні реалії виробництва Ірина Ковальчук спілкувалася з ними. Ужгородська швейна фабрика – одне з перших підприємств, яке перепрофілювалося в умовах карантину. Одна бригада, а це 12 осіб, за зміну шиють понад 3 тисячі марлевих масок. Складувати марлю, щоб її потім обшивали. Я нарізаю зав'язки. Ми маємо пристосування, маємо м'які певні. У нас є зав'язки такі, а ми нарізаємо ще такі резинки. До швеї поступає ось така масочка. Тобто тут будуть защипчики, воно обметано. Красиво там дівчата складують. З 4 боків ми їх перешиваємо, це все красиво чистимо. Ну і, звісно, йде на упаковку. Тобто все стерильно йде, тобто маємо засіб, який стерилізуємо руки, спиртомісний. Ну і кожні 2 години чистимо руки. 4-, 6- та 8-шарові марлеві маски відшивають в цеху залежно від замовлення. Задовольняють першочергово потреби державних установ. Адже одноразових масок не напасешся, а такі марлеві кілька придбав. І можна міняти кожні 2 години. А ввечері попрати, попрасувати і наступного дня знову використовувати. Різними способами отримували марлю, хтось лікарні, там деякі надали свої. Прийшов один чоловік, не буду назвати його прізвище, бо не знаю, чи він би хотів, і приніс пів рулона марлі. І каже, я колись мав аптеки, тепер не маю, у мене тут залишилося на складі, то ну, використайте на добрі справи, що ми, власне, і робимо. Починали купувати марлю за 2 гривні 80 копійок за метр, потім 5,60, а останню закупили вже по 9 гривень. Тому собівартість масок коливається. Так, зараз продають гуртом 4-шарові по 7 гривень, 6-шарові по 9, 8-шарові по 10 гривень. Звісно, конкурувати по ціні з китайськими, які продають за 2 центи, чи іншими підприємствами, які спеціалізуються на цьому, не можуть. Незважаючи на це, попит шалений. Ми прийняли рішення залишити тільки одну бригаду, яку ви бачите, котра буде продовжувати, вони шитимуть 3-4 тисячі в день масок, щоб забезпечувати нагальні потреби. Ми вирішили, що в цей процес можуть включитися всі швейні підприємства області. У кожному районі абсолютно є швейна фабрика і кожен може робити цю роботу. Нічого складного немає в тому, тут різні технології можливо використати, в кого немає резинки, то можна використати якісь стрічки на зав'язку, різні методи. Зовсім не складно виготовити такий продукт, треба тільки мати бажання. Тільки за 3 дні поточного тижня на Ужгородській фабриці пошили понад 50 тисяч масок. У такому режимі працюватимуть і надалі, до закінчення карантину. Паралельно дошивають попередні замовлення. Багато людей, а я думаю, що не менше половини на швейній фабриці живуть від зарплати до зарплати. І якщо не платити зарплату, якщо не працювати, тоді насправді може виникнути колапс. Тому ми вирішили завершити ті замовлення, які в нас є, дошити те, що ми вже розпочали. Далі ми плануємо піти у планову відпустку на 2 тижні, оплачувану відпустку. І сподіваюся, що все це буде потрошку завершуватися, ніж побороти коронавірус. Не менш важливо також і зберегти бізнес, зберегти робоче місце, сплатити зарплату, податки і таке інше. Інакше як буде існувати держава? Наразі 70% всіх працівників, а це 180 осіб, задіяні на фабриці. Решта, у кого маленькі діти, до прикладу, вдома. За станом здоров'я працюючих ретельно стежать. Забезпечують нормальні санітарно-гігієнічні умови праці та засобами захисту. Слідкуємо, щоб вони сиділи подалі одна від одної. У нас щоранку іде вологе прибирання, ми використовуємо всякі там дезінфікуючі засоби. У кожній бригаді стоять пляшечки із такими бризгалками, що ми самі поробили для дезінфікуючих засобів, ну, користуючись, звичайно, формулою ВОЗ, із спирту, перекисню водню і гліцерину. Таких баночок у нас тут в цехах є порядка 50 штук. Кожен ранок ми ними бризгаємо машинки, ручки, все, що завгодно. Тобто ми стараємось зробити все для того, щоб уберегти людей. Людей довозять фабричним транспортом, який теж дезінфікують. Довелося навіть задіяти додатковий автобус і залучити службу таксі, каже Мирослава Каламуняк.
та все це додаткові витрати. Я навіть боюся це, чесно кажучи, рахувати. Бізнесу, в принципі, ніколи не було просто. І той, хто реально щось виробляє, та намагається це продати, він щоразу мусить знаходити рішення, знаходити вихід із ситуації. І, звичайно, на падаючих ринках, наприклад, коли закриті магазини всі, так, що ми можемо сьогодні сказати? Так, ми себе заспокоюємо відкладеним попитом. Так, а продукція – це мода. Сьогодні в моді жовтий, а завтра буде зелений, і що ми будемо робити з нашим жовтним? Це ризики однозначно. Ускладнює і те, що аналогічна ситуація і на європейських ринках. Бізнес перейшов в основному в онлайн. Варто додати, підприємців інших країн підтримує фінансово держава. Я не чекаю цього від нашої бідної країни. Я розумію, що я живу не в Америці, а в тих реаліях, в яких є. Тому думаю щодня, як іде і звідки дати собі раду. Я дуже добре розумію, що треба просто пережити цей момент. Треба зберегти спокій і бачити, дивитись в майбутнє. При тому не можна забувати про те, наскільки треба бути уважним. Я не втомлююся щоранку. Починається робочий день із того, що я проводжу маленькі наради в цехах і розповідаю, що треба робити. Нагадую знову і знову. Береженого Бог береже, але я прошу Бога, щоб він нас оберіг. Понад чверть сотні представників бізнесу краю зібралося у малому залі Закарпатської ОДА. Тут організували зустріч з представниками обласної влади та охорони здоров'я, щоб об'єднатися у боротьбі з поширенням коронавірусу. Три питання хочу з вами обговорити. Значить, перше питання. У нас із президентом і з прем'єр-міністром відбуваються селектори. Звертаюся до вас із таким питанням. Чим вам потрібна допомога від ОДА і яка допомога потрібна на рівні держави? Тобто від президента, від прем'єра, враховуючи ті умови і ті реалії, які зараз у нас відбуваються. Зараз настав той час, коли ми всі повинні об'єднатися. Між нами не має бути ніяких. От так відбувається між містом і обласною радою, між політичними партіями. Тобто це все стирається. У нас є один загальний ворог, який ми всі разом спільно повинні подолати. Значить, і в нас є ряд викликів. Ми вже маємо велику кількість там грошей, виділених на всіх рівнях і містами, і районами, і область. Але не все швидко можемо закупити в силу поставок, в силу того, що є великий попит, а пропозицій не так багато. Значить, окремі з вас вже шиють певні маски, певні комбінзони, і я хочу розуміти, які об'єми ви можете пошити, зробити. Є певні підприємства, таких як Перечин Лісохім, які перекваліфіковуються, отримують сертифікат. Станом на сьогодні вже є велика кількість тим, хто бажає допомогти медзакладам. Власне, тому і збираються на діалог, аби почути один одного та напрацювати спільні рішення. Підприємці свої питання озвучили, кажуть, у зв'язку з пандемією мають чимало ускладнень в роботі. Виникає питання податків та оплати праці, якщо ситуація з карантином триватиме довго, виникнуть і інші складнощі. Согласно простої, ми повинні оплатити людям 67% від рівної ставки, від окладу. Господа, а де взяти ці гроші? В Україні на державному рівні підприємці кажуть, ці питання наразі не врегульовані. Бізнесу від держави зараз потрібні безвідсоткові кредити, принаймні на виплату заробітної плати працівникам за вимушену зупинку. Уряд ці речі поки що декларує, втім на практиці, принаймні на Закарпатті, цього наразі нема. Наразі 70% жителів області живуть на одну зарплату, а чим платити людям, якщо підприємство зупиниться, не зрозуміло. Тим більше, як бути самим жителем. Інше прохання від бізнесменів – прописати в договорах та законодавстві чітко поняття пандемії як форс-мажор. Ми маємо в першу чергу захищати працівників медичних служб і працівників правоохоронних структур. Тому, друзі, ми маємо спільно готуватися. Ми розуміємо ваші проблеми. Ми розуміємо, що бізнесу зараз треба допомагати і їх треба захищати. І от зараз була нарада при президенті у Києві. Розуміють і чують ті проблеми, що ми маємо закривати кордони, не запускати людей. Але ми мусимо розуміти, що це є громадяни України, ми їх мусимо прийняти. Друге питання, що ми їх маємо провести через карантинні заходи. Закарпаття чому не загорілося? Тому що ми перші були, прийняли рішення про те, що ми будемо їх супроводжувати до самої домівки, підписувати з ними
угоди, вони будуть давати зобов'язання про самоізоляцію, ми забезпечуємо за рахунок сімейних лікарів і поліції, те, що вони сидять на самоізоляції. Якщо ми зробимо карантинні заходи ефективні і синхронізуємо їх із вашими потребами, то ми зможемо не зупинити економіку Закарпаття і зробити так, щоб ми вірус сюди не завезли. І те, що говорить Михайло Амброзій, чим довше ми будемо відтягувати за рахунок карантинних заходів ці проникнення і спалах епідемії, то ви бачите, що є країни, які справляються за рахунок карантинних заходів до того, що у них нема значних спалахів вірусу. Ці питання задамо і на прем'єра, і на президента, і отримаємо відповіді. 8 найбільших бізнес-асоціацій країни закликали депутатів Верховної Ради проголосувати за законопроекти, які необхідні для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Мова йде про ринок землі та законопроект про неповернення банків екс-власникам. Про це йдеться у спільній заяві асоціацій. Провідні експерти прогнозують, що у випадку продовження карантину на кілька місяців та за наявності програми МВФ ВВП України у 2020 році впаде на 9%. Курс гривні може сягнути 35 гривень за долар. Бізнес-спільноти наголошують, що будь-який політик, який схвалює дефолт, неодмінно нестиме відповідальність за його наслідки, за сотні тисяч робочих місць і життя людей, які цей дефолт знищить. Заяву написано від імені Європейської бізнес-асоціації, Федерації роботодавців України, Спілки українських підприємців, Американської торговельної палати, Бізнес 100, Українського клубу аграрного бізнесу, Асоціації IT Україна, SEO клубу. Кабінет міністрів України розширив перелік дозволених під час карантину видів діяльності. Уряд вніс зміни до постанови щодо запобігання поширенню пандемії. Так, на період карантину знята заборона щодо оптової торгівлі харчовими продуктами, торгівлі ветеринарними препаратами, здійснення ветеринарної практики, продажу кормів, пестицидів, агрохімікатів, насіння та садових матеріалів, а також деяких інших видів діяльності, зазначають на Facebook-сторінці Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Ціну газу на березень для населення знижено на 14% у порівнянні з лютим. Це мінімум з 2016 року. Про це повідомляє НАК «Нафтогаз» у своєму твіттері. Водночас «Нафтогазі» зазначають, згідно урядових правил, НАК не постачає газ напряму населенню, окрім Кіровоградської області. У державній компанії сподіваються, що приватні постачальники скоригують свою ціну відповідно до ринкового зниження, і вона не буде перевищувати 4,3 гривень за кубометр. До кінця дня 27 березня державний кордон буде закрито. Про громадян України, які залишаться поза її межами, будуть піклуватися дипломати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую, цей режим надзвичайної ситуації не про диктатуру, це про дисципліну. Сьогодні ми діємо настільки жорстко, наскільки цього вимагатиме сьогодення та виклики майбутнього. Саме тому до кінця п'ятниці, 27 березня, будуть закрити і державний кордон та припинено всі пасажирські перевезення. Два тижні тому я закликав громадян терміново повернутися до України. Більшість, я їм вдячен, зробила це самостійно. Інших, а це понад 80 тисяч українців, ми повернули додому літаками, потягами та автобусами. Та сьогодні ми вже не маємо часу чекати. Ми опинились перед важким вибором між громадянами, які ще за кордоном, та безпекою 40 мільйонів громадян всередині країни. Наш обов'язок як держави піклуватись про кожного українця. Ну і продовження теми. Так виглядала ситуація на українсько-польському кордоні в останній день, коли громадяни України могли повернутися на батьківщину. І продовження теми, мої колеги, далі. Ажіотаж у пункті пропуску Тиса з боку угорської загоні відзняли і оприлюднили в соцмережах. Ті, хто вже на українській землі обурені, кажуть, втомлені, виснажені, адже вистояли по 6-8 годин та діляться враженнями. Ужас какая, нет порядка, давка, всех друг друга спешат. Мадярская полиция и таможенники не могут справиться с толпой. Просто толпа, которая рвется и боится не пересечь границу, не успеть. Да где? Это вообще ненормально, это вообще ненормально. Здесь все перекрыли, такой карантин сделали, такую суету натворили. А там люди просто заражаться могут элементарно. Там давка, давка, просто давка. Ситуація дуже погана там, дуже погана. Скільки людей, скільки ви чекали? Почекали 6 годин. А на кордоні там вже чоловік десь 1000, напевно, був. І там вже почався бунт зараз. Я не знаю, що там зараз, але до нас. Ми від пів першої простояли до 6 години вечора майже. Ситуація конкретно погана, тому що там, не знаю, там може більше тисячі, а то й 2 тисяч людей там лишилося. Я простояла в очереді 6 годин на угорській границі, 2 на нашій.
Ну, якщо ми не були хворі, тепер ми будемо всі хворі. Все. Я не знаю, хто що обіцяв, але там зовсім друга ситуація. Там ніхто, нікого вірусу і паніки ніякої немає. Дурдом. Масок нету, нічого не дали, нічого не те саме. От видите, ви в масках, а нам нікому нічого. Кожен сам по собі, от і все. Відстань між людьми це і близько не спостерігається. Більшості людей, в принципі, масок нема. Тобто і в мене її нема. А зараз вийшов пасажир і сказав о тому, що по 100 гривень збирають, щоб побыстрі працювали. Тобто хочуть, щоб ми швидше працювали, давайте 100 гривень будемо працювати швидше. От це наше сказали. Дуже багато людей і дуже тяжко було сьогодні перетинати кордон. Десь з пів першої дня і десь, мабуть, до шостої, якщо не пізніше. Цілий день стояли. Дуже плотно один біля одного стояли, набагато ближче, ніж ми з вами. Мала влада забезпечувати, якийсь должен бути контроль. А так дуже, дуже тяжко було переходити сьогодні. Люди кажуть, їх доправляють автобусами по 35 та 50 чоловік, хоч обіцяли організувати цивілізований довіз по 10 осіб. Нагадаємо, відповідальність за організацію роботи в Закарпатті на місцевих органах влади, обласній адміністрації та ВО голови. Люди кажуть все, що думають про цю роботу прямим текстом. 30 людей було. 30, забитий повністю. Автобуси до границі доїхати платно, автобуси тут платні, і тепер ще відсюди добиратися, все платно. Нет, не по 10 человек, полные бусики идут и полные автобусы. Кто как может, так и страхуется. Единственное, что перед входом в автобус обрабатывают руки, дезинфицируют. А так нету никакого. Толпа, просто толпа, которой один чихнет, потому что многие там были такие, что и таблетки пили от температуры, хоть таблетки мерили температуру, но это, по-моему, мало спасает. И чихали, и кашляли, защита лишь только маски была, и все. Обурені й тим, що транспортувати через кордон мали безкоштовно, проте всі без винятку стверджують, з них деруть гроші і немалі кажуть, аби попасти додому готові на все. Не можемо ніяк тепер звідси виїхати, теж вже добралися сюди до цього пункту, вже думаю, вже далі доберемося якось. Коротше, повний. Да, гроші беруть по 250, по 300 гривень за перевозку. Дуже велика корупція, дуже багато буси беруть по 300 гривень чоловіка за переправу. Дуже великий цей. Кілометр, считай, проїхати 300. Деякі беруть по 700, деруть із людей, беруть гроші. Я їхав за 500. Ось людина їхала за 500-700 метрів. 700 метрів, 500 гривень. Дуже. То як ви думаєте, як наша влада ставиться до цього? Один бус пустили, один бус шкільний пустили, типу бюджетний за 25 гривень. Пускають по 30 чоловік, по 20 на кордоні. Він їде там через 20 минут, через 15, через півчаса, стільки людей назбирається. Він їде за 25 гривень, а решту беруться 300, 400, а мені сказали 500. Я не готовий був заплатити. А бюджет, а такий бус дочекати, це жовтий, цей, що їздить, Богдан, за 70, за 25 гривень. Ну його нереально дочекатися, бо народу але багато. Але ж так, що ж, наші буси беруть не 25 гривень, а 500 форентів. Здачі водителя немає. 500 форентів – це десь на наші 40 гривень. Це теж вже йде корупція. Зразу на границі біля Венгрії, ну, з Венгрії, і венгерські таможники, ну, от під'їжджають білі буси, і вони в ці білі буси направляють. Рядом стоять жовтенькі. Я там стояв і знав, що він 25 гривень стоїть, і хотів людям сказати, що підійдіть сюди, а мені таможники, ну, сюди не можна. А в эти бусики стоят 300 гривен, чтобы только переехать вот сюда, вот они переезжают за 300 гривен. А 25 гривен это желтые наши автобусы маленькие. Ну, Водителю. Это водители просят деньги? Ну, да. Или вы сами даете? Нет, водитель говорит 25 гривен, да, за эти маленькие. А там же так же само, только там 300. Водії відмовились коментувати, чи вимагають пасажирів гроші та чи дотримуються карантинних заходів. Да. Скажіть, будь ласка, як ви здійснюєте перевозки, через які інтервали, що по чому? Я лиш наче. Ну розкажіть. Я не маю часу, бо мене чекають там, пограничники мене чекають, я не можу. В обласній адміністрації кажуть, організували на вчора 7 автобусів і один неоплан, але чи вистачає на такий натовп цих 7 автобусів? Коли в один можна розмістити максимально 10 людей за правилами, питання, очевидно, відповіді не потребує. Адже невже не можна було організувати більшу кількість транспортних засобів? У владі ж про цю ситуацію, очевидно, знали. Тож логічно припустити, що все можна було спрогнозувати. Аби розставити крапки над «і», звернулись до речниці Чопського прикордонного загону. Далі пряма мова.
наразі дійсно спостерігається суттєве збільшення кількості громадян, які повертаються за кордону через пункт пропуску ТИСО. Сьогодні на в'їзд в Україну оформлено 2400 осіб, з яких 2340 – це українці. Це майже вдвічі більше, ніж звичайно. І така ситуація спричинена побоюваннями з боку наших співвітчизників щодо можливого припинення їх пропуску на території України. На даний час пункт пропуску ТИСа, як і всі інші автомобільні пункти пропуску Чопського загону, працюють у штатному режимі. Жодних вказівок щодо припинення пропускних операцій до нас не надходило. І всі громадяни України, які мають намір повернутися на територію України, обов'язково будуть оформлені. Дотримання правил карантину на кордоні – питання наразі не менш важливо, адже сусідньою Угорщиною коронавірус теж шириться. Також чимало українців проїжджають транзитом з інших країн із зони епідемії. Наразі ми не можемо спостерігати ту ситуацію, яка відбувається на угорській стороні. Проте кожних 2-3 години відбувається взаємодія з угорською стороною, прикордонні представницькі зустрічі, на яких вирішується питання щодо порядку запуску та оформлення наших громадян. У взаємодії з обласною держадміністрацією організовано транспортування громадян, які прибувають до України автобусами. Зараз є їх у пункті пропуску ТИС 8. Хочу зауважити, що всі транспортування громадян України через пункт пропуску є абсолютно безкоштовними і не вимагають ніяких оплат. За роботу водіїв ми не можемо нести відповідальність. Я не знаю, як вони там працюють. Та перетнути кордон – це ще, як виявилось, не вся проблема. На українській стороні зіткнулись з випробуванням номер 2. Транспорт призупинив свою діяльність, тож як людям добиратися додому в різні куточки країни? Якщо закарпатців забирали рідні чи знайомі, то решта опинилися заручниками ситуації, коли за будь-які гроші змушені скористатись послугами власників мікроавтобусів, які вже з'їхалися до кордону, аби підзаробити. Ці, що тут люди стоять, ти всі просто на тим заробляють. Подружка за мною приїхала, а стервятники рішили ціну луплять 3 рази дорожче, щоб людина бідна добралася до України. Таксі стоїть 500 гривень, вони за душу хочуть такі гроші до Мукачева. Це хаос, я навіть не очікував, що таке може бути. Взагалі, такий нонсенс. Якоби не можна їхати оттуда прямо в Київ чи куди ще. Ми ж підійшли, теж там непонятно куди, там багато ліній, підійшли і цей куди автобус? На Київ? Скільки? 100 євро. І люди садяться, тому що паніка, тому що там з 8 утра ми там стоїмо, просто стоя, нет ні туалетів, нет нічого, як стадо просто. Ну от, і оттуда люди на Київ навіть, як-то туди добралися, оттуда прямо буси. Як це, що закон не писаний для тих бусиків? Водії мікроавтобусів також тікають від камери чи відвертаються, аби коментувати. То я. Мабе слово. І вже українці піднімають питання, яке невдовзі стане проблемою для них. Що робити в країні, де нема робочих місць, як жити і за що годувати свої сім'ї? Багато людей і, по-перше, нема тут роботи. Ми не можемо знайти роботу, бо я вже дуже багато тут вдома, я вже 2 місяці. Нема ні роботи, не можу знайти нічого взагалі. І взагалі нічого не можу знайти. Але ця проблема вже стане темою зовсім іншого репортажу. А поки нема розпорядження про закриття кордонів, українців будуть пропускати усіх КПП країни, в тому числі й на Закарпатті, які працюють в штатному режимі. За ніч з півночі до 8 ранку 28 березня через пункт пропуску ТИСа пройшло ще 434 особи, повідомила речниця Чопського прикордонного загону. Наразі у зв'язку зі зниженням потоку людей через кордон курсує 4 автобуси. Ну а чи пройшла випробуванням закарпатська влада, зокрема обласна адміністрація, на міцність питання відкрите. Ні угорська, ні словацька сторони не пропускають на лікування онкохворих. Щодо питань пропуску хворих на рак громадян України з метою лікування у Словаччині та Угорщині, то на рівні начальників підрозділів проведено консультації з представниками прикордонної поліції суміжних сторін. За результатами консультацій угорська сторона – відмова, словацька сторона – так само відмова. Ну а як працювали прикордонники протягом цього тижня, хто як відслідковує режим самоізоляції та чому вартові кордону закликають залишатися вдома, Каріна Риган продовжить. Ось так у захисних рукавицях, медичних масках, дотримуючись усіх правил безпеки, працюють митники та прикордонники на КПП у Закарпатській області. На КПП Ужгород прикордонники і митники працюють у штатному режимі, хоча на цій КПП чи не найменший потік перевезень. На даний час пункт пропуску працює в штатному режимі.
оформляє громадян України, які повертаються із країн Західної Європи на транспортних засобах, а також вантажні транспортні засоби. Варто додати, що пропускають до України далеко не всіх. При жодній підставі громадяни України не можуть бути обмежені у в'їзді в Україну. Іноземці можуть потрапити на територію України тільки ті, які мають дозвіл на постійне або тимчасове проживання в Україні. Безпосередньо на кордоні з метою посилення безпеки громадянам, які повертаються в Україну, міряють температуру. Також їх зобов'язують підписати спеціальні форми. Повернення на територію України усім громадянам, які повертаються, видаються пам'ятки про те, як вони мають себе поводити впродовж 14 днів після того, як вони повертаються на територію України, а також спеціальна форма, в яку вони вносять свої установчі дані та адресу, куди вони прямують. Оскільки пішки перетинати кордон заборонено, для громадян виділили спеціальні автобуси. Таких автобусах перевозять не більше 10 осіб. Що стосується громадян, які прямують через кордон без транспортних засобів. Така інформація узагальнюється нами щодо громадян, які прямують в Угорщину. Також те саме роблять наші європейські партнери, як з угорського боку, так і з румунської сторони. Повідомляється, яка кількість громадян є у них перед пунктом пропуска. Відповідно, прикордонниками спільно з головами райдержадміністрації організовано взаємодію по виділенню транспорту саме для того, щоб доставити цих громадян на територію України. Щодо вантажних перевезень, то в їх роботі нічого не змінилось. На ділянці Мукачівського прикордонного загону вантажні перевезення здійснюються тільки в пункті пропуску Дяково. Відповідно, на в'їзд і на виїзд обмежень щодо перевезення вантажів немає. Те саме стосується і вантажів, які прямують через територію України транзитом. В кінці доби дані із форм, які заповнюють на кордоні ті, хто в'їжджає до України, передають у штаб тимчасової протиепідемічної комісії для протидії поширенню коронавірусу при Закарпатській ОДА і співробітникам Національної поліції. До контролю за тим, як громадяни, які повернулися до України, дотримуються самоізоляції, залучили і поліцію, і дільничних лікарів, і сільських голів. Є три види штрафів. Тобто є попередження, потім штраф. Поліція слідкує за цим питанням, потім дільничні лікарі. І від вчорашнього дня ми підключили сільських голів. Чому? Тому що вони знають чітко, ті люди, які заїжджають на територію Закарпаття. По кожному із них прикордонники зобов'язували їх підписувати лист про самоізоляцію, де вони вказували свою і прізвище, ім'я, по батько, і мобільний телефон, і свого партнера окремо, щоб і знали, і встановлював місце самоізоляції. Тому ми чітко розуміємо, де ці люди знаходяться. І є випадки, де порушення, створюються протоколи і подаються в суд. Голови місцевого самоврядування розповіли про алгоритм поведінки щодо дотримання самоізоляції тим, хто повернувся з-за кордону. Ми проводимо роботу, роз'яснюємо роботу і не лише роз'яснюємо, а при необхідності і підключаються медики і в селах, і в нас з громадянами, які повернулися з-за кордону. Заведемо відповідні журнали, де беремо на облік через сільський комітет всіх, хто повернувся. Тобто через бесіду старости села, через бесіду наших працівників і медиків, ми їх облікуємо, в бесідах встановлюємо, чи є якісь проблеми із здоров'ям, які би могли дати наслідок хвороби коронавірусу. Наголошуємо, що законом передбачена відповідальність за недотримання карантину. В Кодексі України про адміністративні правопорушення є передбачена стаття 44 з позначкою 3. Максимальною санкцією даної статті є штраф для громадян до 34 тисяч гривень і для посадових осіб до 170 тисяч гривень. Також є встановлена кримінальна відповідальність. Максимальне покарання за статтею в Кримінальному кодексі є позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. До слова, з будь-яких незрозумілих питань ви можете телефонувати за номером гарячої лінії штабу територіальної тимчасової протиепідемічної комісії. На Мукачівщині номер наступний: 096-369-53-76, 066-740-43-22. Багато людей приїжджає за робітків, перетнули кордон. Вони на кордоні підписують про самоізоляцію,
про саму карантину. Тобто людина повинна бути вдома 2 неділі, 14 днів, для того, щоб впевнитися, що вона не захворіла. А є випадки, що люди приїхали і виходять. У селі люди знають, так, що хто ходить. І зразу, якщо зателефонують на цю лінію, буде реагування. Тож, щоб убезпечити себе, своїх близьких та рідних, просимо дотримуватися правил карантину і бути свідомими. Звичайно, би хотілося звернутися до усіх громадян, залишатися вдома. І останнім часом наголошують про те, що всі правоохоронні органи, медичні служби залишаються на своїх робочих місцях заради громадян. Отож, просимо, щоб і громадяни по можливості все ж таки залишалися вдома і не піддавали небезпеці себе, своїх рідних, а також людей, з якими вони можуть контактувати. До слова, за інформацією з різних джерел, із-за кордону найближчим часом очікують до повернення 50 тисяч українців, які перебувають за кордоном. Ну, оскільки ми живемо в режимі ізоляції, стерилізації та режиму тотального самозбереження, не зайвим буде нагадати про першочергові заходи, що і як робити, коли повертаємось додому. Яна Шершун поділиться всім, чого її навчили волонтери. Останнім часом у зв'язку з поширенням коронавірусу у мережі з'явилося чимало порад стосовно того, як уникнути інфікування. Частіше мити руки, носити маски та користуватися антисептиками. Проте, чи правильно ми це робимо? Миття рук. На долонях можуть осідати збудники багатьох хвороб – грипу, ротавірусу, навіть сальмонели. Не кажучи вже про коронавірус, який за дуже короткий період змусив світ мобілізуватися. Краще рідке мило для того, щоб не залишати контакти на твердому милі, відкриваємо воду і починаємо мити руки. Намочили цю водоньку, в цю водоньку набрали мило. 20-40 секунд можемо собі в голові рахувати цю кількість часу і починаємо з таких рухів. Кругові руки ладоні, так. Потім йдуть проміжки пальців однієї руки, проміжки пальців другої руки. Після цього переходимо на тильну поверхню, проміжки руки, раз, два. Після цього складаємо таким чином пальчики, щоб вимити нігтєві пластинки і кінчики пальців. Так. І залишилися у нас руки, це великий палець, який не досить є у хорошому доступі для його очищення. Після того, як ви помили такими руками великі пальці, переходите на зап'ястя і можете знімати. Закривати кран треба не очищеною долонею, а за можливості – ліктем. Витирати руки бажано одноразовим паперовим рушником. Після того, як ви їх помили з милом і водою, треба обробити їх дезінфікуючим розчином, якщо такий є в наявності. Для того, аби правильно обробити руки антисептиком, треба знати, яка кількість необхідна для якісної дезінфекції. Адже, як показує практика, більшість думає, що достатньо всього одного пшика. Нам для цього потрібно 3 мл дезрозчину. Як це виміряти? Виміряти дуже просто. Якщо є такий дозатор на дезрозчиновий, як у нас на рідкому милі, то на цей дозатор цією частиною руки ми маємо натиснути 2 рази. Раз, два. Це буде та кількість, яка вам необхідна для того, щоб знезаразити ваші руки. Після запровадження карантину знайти антисептики стало важче, оскільки люди масово почали їх розкуповувати. Натомість чимало українців почали виготовляти їх вдома на спиртовій основі. Вони дієві за однієї умови. Як написано по рекомендаціях Міністерства охорони здоров'я, дієвим є антисептик, який має концентрацію алкоголю в своєму складі від 60 до 80%. Тобто, якщо горілка 40%, вона частково дієва, але не повністю. Тобто, якщо це людину заспокоїть, вона може це зробити, це використати. Але насправді дієвим застосуванням антисептика це є відсоток 60-80. Ще одним обов'язковим елементом карантину стала маска. Але, як показала практика, не всі люди знають, як, кому та скільки часу її носити. Є маски хендмей, які виготовляються самостійно, вони просто з тканини фільтруючої або з марлі. Їх можна виготовити самостійно вдома.
Є маски на зав'язках, вони досить непрактичні, тому що ці зав'язки дуже важко зав'язати самому на задній поверхні потилиці. Тобто ми розуміємо, що ця маска не дуже практична, хоча вона є хірургічною, вважається ефективною і добре фільтрує. І є маска дуже хорошого зразка, це практична маска для використання із резиновими дужками, яка натягується дуже легко і зачіплюється за вушка людини. Є додаткові методи захисту, які ви можете зараз спостерігати на вулиці, це більш серйозні, вони звуться респіраторами. Є такий респіратор, є такий ступінь захисту FFP2 і тільки, якщо тут у нас є маркировка FFP1, це означає, що це маска для технічного використання при якихось роботах, які можуть попередити, ці маски можуть попередити якісь попадання якихось великих частинок в дихальні шляхи. Тобто, для того, щоб захистити себе від вірусів, нам потрібні респіратори FFP2, FFP3 і тільки такі. Найбільш ефективною дія маски є впродовж перших півгодини до години носіння, залежно від інтенсивності забруднення. Через 2 години вона стає вологою від того повітря, що видихає особа, та перестає ефективно захищати. Здоровим людям немає сенсу її використовувати на вулиці. Водночас маску варто обов'язково вдягати особам, які мають прояви застуди чи гострих респіраторних вірусних інфекцій, а також особам, що здійснюють безпосередню опіку за хворими. Медична маска є одноразовою та підлягає утилізації після використання. Перед тим, як одіти маску, ми попередньо маємо помити руки. Помити руки з проточною водою і милом. Берете чистими руками нашу масочку за ці лямки резинки і заводите її за вушка, завели. Тут у нас є така полоска, щільна, така податлива. Вона має братися отак 2 пальчиками і зачіплюватися на переніссі, щоб робити фіксацію щільною. І нижній край нашої маски ми натягуємо таким чином, щоб закрити максимум підборіддя і розправити маску на вашому обличчі. Оділи маску. Після цього, як ми оділи маску, одягаємо верхній одяг. Одягаємо шапку і одягаємо, якщо вже до повного захисту, одягаємо рукавички. Тобто рукавички в даному випадку ми одягаємо самі останні при виходу з дому. Оділи рукавички, захистили себе повністю верхнім одягом, взяли ключі, відкрили двері, вийшли, закрили і з торбинкою пішли в магазин. Зробили все, що нам було потрібно, з магазина повернулися. Перчатки на руках. Маска на обличчі. І хочу зазначити, що якщо ви на вулиці взяли і почали торкатися зовнішньої поверхні маски, то це є неправильно, тому що маска передбачає мінімальний дотик до своєї зовнішньої поверхні під час її використання. Тобто ми мусимо розуміти, що вся концентрація зараженого повітря, вона буде формуватися на зовнішній частині маски, яка у вас на обличчі. Повернулися додому. Перед тим, як почати ці всі речі знімати, пам'ятаємо про безпеку і пам'ятаємо про почерговість. З чого будемо починати? Самі найінфікованіші 2 речі на вас зараз в даному випадку – це перчатки, якими ви всюди торкалися, і маска. В першу чергу будемо знімати перчатки. Зайшли, відкрили ключами двері, зайшли, закрили за собою двері, знімаємо перчатки. Як зняти перчатки? Чіпляє за серединку перчатки так, щоб перчатка завернулася до середини. Завернулася до середини і сховала всі ті речі, які там знаходяться на зовнішній поверхні. Друга перчатка береться за внутрішню її сторону і завертається в такому вигляді. Зразу кидаєте в смітник для подальшої утилізації. Кинули в смітничок, тоді можемо братися за маску. Маску знімати тільки за резинки, за дужки, які знаходяться за вухами. 1, 2. Взяли маску і зразу викинули у смітничок. Заборонено спускати маску на підборіддя, а потім знову її використовувати. Не торкайтеся до неї під час носіння, оскільки маска просікає частками, що містять слиз, мікроби та віруси. Таким чином, сама стає джерелом інфекції. Після того, як маску зняли, руки так само треба помити. Також хочеться наголосити, що обробці підлягають речі, якими ви найбільше користуєтеся. Це телефони, ключі, ручки та комп'ютерна клавіатура. Дезінфікувати їх треба так часто, наскільки це можливо. Загалом, дотримуючись всіх цих порад,
знизити ризик зараження вірусними інфекціями можна звести до мінімуму. Будьте здорові! Зі спільної молитви за припинення коронавірусу, до якої долучився весь світ, 25 березня стартувала зустріч керівництва Закарпатської ОДА із духовенством краю. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесах і на землі. Спільно з представниками різних релігійних конфесій обговорювали ситуацію з коронавірусом та заходи протидії його поширенню, зокрема, діяльність храмів на час карантину. До слова, богослужіння з минулої неділі вже транслюють на каналі М-студіо, як приклад того, що при бажанні можливо організувати роботу з дотриманням карантину у доступний для краян спосіб. В неділю, вже минулу, була трансляція богослужінь і православних, і греко-католицьких, і римо-католицьких, що є можливість для тих, які не можуть слідкувати онлайн, тобто не мають можливості по інтернеті, що могли дивитися, що молимося і далі, але вірники слідкують онлайн, що наші церкви не є закритими для богослужінь, богослужіння йдуть, тому що ми не перестаємося молити, але як законопослушні робимо всі заходи для того, щоб не виставляти людей на ризик. Церква є відкрита, люди можуть прийти помолитися, але в часі богослужень церква є закрита. Щоб не було так, що сповідають без маски, що і той, хто сповідається, має бути на відстань і мають мати маску і священник. Звертали до своїх прихожан із проханням бути законопослушниками, а не закононарушителями, і тим більше церковні служби продовжувати і храми не закривати. Мова не йде про скупчення народу, а мова йде про те, що кожна віруюча людина має знати, що двері храму відкриті. Проводимо служби кожні вихідні і не нарушаємо законодавство. Тільки в рамках законодавства, де всі предписання як лікарів, так влади строго виконуються, але молитва продовжується. Не більше 10, всі інші в онлайн. Кожен очільник конфесії перед законом відповідальний. А хто буде порушувати, законодавство не міняється від того. Трансляції богослужінь на нашому каналі триватимуть і надалі. Більше того, відтепер щонеділі до літургії можна буде долучитись і через ефір радіо «Закарпаття ФМ», «Світ ФМ» та «Версія ФМ», а також «Слатіна ФМ», яка охоплює Тячівський та Рахівський райони. Ну і головне питання, яке наразі хвилює краян, як під час карантину відзначатимемо Великдень. І що є 4 тижні, дуже важко сказати. Я не можу уявити собі Пасху без богослужіння. Якщо буде карантин, ясно буде, що не можуть бути богослужіння у храмі для такого скупчення людей. Будемо бачити, як воно се розвине. Пасха – це святе. І якось пройти мимо, я боюсь сказати так, м'яко кажучи. І ми вирішуємо, як зробити так. По-перше, щоб Пасха була Пасхою, а Пасха наша Христос заклан за нас. І причастя, щоб воно було причастям, а не в онлайн. І як це зробити, думаю, що ми знайдемо той спосіб, який не буде порушувати законодавство, але буде звершуватися священна дія так, як вона повинна звершуватися. Ну і на сам кінець, пандемія – це, очевидно, знак, що варто зупинитися, не спішити та звернути увагу на справжні цінності, як от наша природа. Водоспад Труфанець – один з найвищих в Карпатах, поправу вважають принадою не лише Рахівщини, а й цілої України. У весняну пору водограй особливо привабливий. Зараз він більш енергійний та повноводний, ніж влітку. Про дивовижну природну візитівку Карпат на сам кінець у нашому випуску. Весна – час пробудження природи. Розцвітають перші квіти, дерева починають зеленіти, ну а річки та водоспади стають більш енергійні та повноводні. Особливо бурхливою цю пору є один з найвищих каскадних водоспадів Карпат – Труфанець. Хоч зараз туристів біля водограю не зустріти, та все ж він привертає увагу кожного, хто проїжджає повз. Люди зупиняються, щоб помилуватися цією природною красою та зробити фото на згадку. Бачив багато водоспадів, але такого не бачу. Я знав, тільки не маю часу, як їздити і дивитися, милуватися на цю красу. Це чисто по роботі.
їхали, зупинились. Пару фотографій зробити для Фейсбук. Ми нічого не знаємо про нього. Ми просто випадково сьогодні. Нам дуже сподобалось. У нас є такий водоспад Губку, подібний. Такий самий майже, як цей. Мені дуже сподобалося цей водоспад. Колись біля водоспада була розташована дерев'яна альтанка «Місток». З неї відкривався дивовижний вигляд на водограй. За роки дерев'яна конструкція зруйнувалась, та вже незабаром її планують відновити. Сподобався водоспад, бачите, як колега наголосив, що зробили, стали, зупинилися, зробили декілька фотографій. Бо дійсно, це є поодинокі такі водоспади. Дуже гарно, приємно. Більш облаштована якась зона для відпочинку, розумієте? Щоб були вказівники, тобто, щоб люди при проїзді могли звернути увагу на даний водоспад. Розумієте, бо бачите, що ми зараз зупинилися, тобто ми вже трошки без порушення ми стояли, правда? Якщо б була якась зона обладнана, правда? І були вказівники, то люди не проїжджали багато цей водоспад, а звертали на нього увагу. Я думаю, що багато могли про нього що сказати і написати. Водоспад Труфанець по праву вважають принадою не лише Рахівщини, а й цілої України. Люди кажуть, такі дивовижні природні пам'ятки викликають справжнє захоплення та захват. Це місця сили та спокою, які обов'язково варто відвідати, щоб усвідомити усю велич природи. Тож миру, здоров'я та краси нам на весь тиждень наступний. Слідкуйте за новинами на М-студію. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації, бережіть себе та своїх рідних. Ми працюємо, ви будьте вдома, все буде добре. Ми знаємо точно.